Від цеглий дошок до яскравих та вишуканих люстр. Весь асортимент будівельних і оздоблювальних матеріалів під одним дахом. Для харків'ян і гостей міста свої двері відкрила 30-та спеціалізована виставка «Будівництво. Садиба 2010. Енергозбереження. Мій дерев'яний будинок». У цій виставці завжди тісно. Ви бачите, що неможливо пройти від кількості експонентів і від кількості відвідувачів. І це відвідувачі не тільки жителі міста Харкова, а тобто сюди прийшли фахівці. Люди, які цікавляться новинками, які цікавляться новими розробками, якимись ексклюзивами, вони прийшли відвідати виставку, щоб навчитися чомусь, щоб придбати щось нове. Відомо, що будівельна галузь останньою відновлюється після економічної кризи. Тому часу на роздуми у її працівників просто немає. Отож, до роботи вони взялися заповзято. Ювілейна виставка зібрала близько 300 учасників з Харківської області, сусідніх регіонів і навіть з Росії. Наша виставка, вона известна по всей Украине и за территорией Украины. Поэтому большое количество участников, которые у нас участвуют практически постоянно. Потому что выставка, она дает возможность общения с большим количеством народа. И это общение, которое приводит к хорошим результатам и для участника выставки, и для посетителя. Протягом року в Харкові відбувається близько 70 виставок різного напрямку. Але вже 12 років саме ця привертає пильну увагу харків'ян. Одна з організаторів виставки, Ніна Дмитрик, упевнена, запорука успіху – особливий підхід до підготовки заходу. Во время набора на выставку мы стараемся подходить комплексно, чтобы каждый пришедший мог найти для себя то, что ему интересно. Полы, утеплители, изоляцию, кирпичи, ковку, в конце концов двери и окна. Майже на кожному виставковому стенді видно напис «Ексклюзивний або творчий». За роки існування виставка не тільки зросла і розширилась, але й суттєво змінила своє наповнення. Тепер тут можна знайти не тільки речі першої необхідності під час ремонту і будівництва, а й справді унікальні вироби. Это праздник сегодня и в фирма-организатора выставки, и у предпринимателей, производителей, в том, что все-таки это подтверждает, что это очень удачная форма работы. Эта выставка как раз и есть тем местом, где можно увидеть самое лучшее, что есть в производстве, что предложено для жителей нашей области, города Харкова и для других регионов України. Себе показати і світ подивитись. Під таким девізом на виставку привезли свою продукцію представники підприємств будівельної галузі. Адже знати, що пропонує покупцю конкурент, вже половина успіху. Люди узнають, люди ходять на виставки, посещають, дизайнери ходять, прораби. Знакомимся, они оценивают работу, можно сравнить свою работу с чужими. Точно так же все могут сравнить уровень, класс, исполнение. То есть выставки многое дают. Крім постійних учасників, цього року до Палацу спорту приїхали й підприємства «Новачки». Вдруге бере участь у виставці одна з приватних будівельних організацій Харкова. Подивившись на виставку торік, цього року її працівники вирішили розширити діяльність і привезли цілий проєкт під назвою «Музей інтер'єру». Тепер очікують результату. Ті люди, які зайшли, це люди, які просто йшли по вулиці і услышали, що ой, виставка, давайте зайдемо. И зашли посмотрели. Но уже пару человек были, которые потенциально как бы будут и дилером, и как бы мы будем сотрудничать. Уже как бы я уже звоню сейчас, и уже договорюсь о встрече, сейчас встретиться, уже побеседовать. Поэтому как бы интерес просыпается. То есть учитывая, как бы, если сравнивать прошлую выставку, то на данной выставке я надеюсь, что будет еще больше интереса, и больше будет потенциальных клиентов и людей, просто которые интересуются интересным декором в своей квартире. Окрім професійного інтересу, домовленостей про співпрацю та укладання фінансових угод, відвідувачів вабила звичайна цікавість. Тут і ковані жуки на металевому листі прикрашають поручні сходів, і плетені крісла-гойдалки неначе запрошують відпочити. До того ж, приваблюють технології, що дозволяють заощадити на комунальних послугах. Щоправда, ціни інколи кусаються. На этой интересной выставке я обратил внимание на лампы, в которых используются светодиоды. Очень интересная конструкция, долговечная, и не реагирует ни на перепады электричества. Ну, меня привлекло это. Сумма, правда, в районе 250 гривен.
я бы приобрел, но пока не готов. За 4 дні роботи спеціалізованої виставки підприємства встигли й гучно заявити про себе і про співпрацю домовитись. Відвідувачі ж склали власний ідеал помешкання. Можливо, реалізувати його дозволить вже наступна виставка –